Програма виходить за підтримки магазину «Ель Роє». На Рівненщині трагічно загинув юнак. Нещасний випадок трапився у селі Клевань Рівненського району під час розпиття спиртних напоїв на незакінченому будівництві. Як повідомили правоохоронці, 25-річний Володимир, обнявшись із другом, оступилися і обоє впали. Після застілля він пішов додому та ліг спати. Близько 5-ї години ранку мати почула дивні звуки, що доносилися із кімнати сина. Коли зайшла до нього, то побачила Володимира на підлозі. Швидка, яка негайно приїхала за викликом, лише констатувала смерть молодика. Попередньою причиною смерті є закрита черепно-мозкова травма з переломом склепіння кісток черепа, масивна гематома та крововилив. Дані тілесні ушкодження характерні для падіння з висоти власного зросту. Проте у міліції будуть перевіряти всі версії цього інциденту. Правоохоронці з'ясували, що юнак проживав з матір'ю та бабусею. Батько давно помер. Родина благополучна. Скарг ніколи не надходило. У матері це був єдиний син. Через пожежу у кухні отримала опіки жителька села Сатиїв, що на Дубенщині. У жінки опечене обличчя та кисті рук. Всього травмовано 4% тіла. Причина загоряння та збитки встановлюються. Ще одна пожежа трапилася в Володимирецькому районі. Вогнеборці рятували господарську будівлю на хуторі Лосківської сільської ради. За вказаною адресою негайно виїхав черговий караул рятувальників 5-го державного пожежно-рятувального поста СМТ «Рафалівка». По прибуттю вогнеборців до місця виклику дерев'яна господарська будівля вкрита рубероїдом, повністю була охоплена полум'ям. Поряд знаходився дерев'яний житловий будинок, на який вже почав перекидатися вогонь. Це свідчило про те, що повідомлення про загоряння поступило занадто пізно. Швидко провівши оперативне розвертання, вогнеборцям на ліквідацію пожежі подано водяний ствол. Завдяки чітко організованій роботі за короткий термін часу пожежу було ліквідовано, не давши вогню далі поширюватися по дерев'яним конструкціям житлового будинку, тим самим врятувавши його від знищення. Внаслідок пожежі знищено дерев'яну господарську будівлю, криту рубероїдом, пошкоджено стіну і дах житлового будинку та покрівлю льоху. Травмованих і загиблих немає. Причина виникнення загорання та обсяг збитків наразі з'ясовуються фахівцями. Рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій вкотре звертаються до громадян суворо дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, щоб уберегти свою оселю та майно від вогню. В тому ж разі, коли пожежа виникла, не гаючи часу, ні секунди, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. На Рівненщині 22-річну дівчину посадили за грати. На 2 роки до в'язниці відправив Радивилівський районний суд місцеву жительку за крадіжку грошей у матері. У лютому минулого року, скориставшись довірою неньки, дочка таємно забрала її кредитну картку. Знявши майже 4 тисячі гривень, відправилась витрачати гроші. Дівчина розважалася на Радивилівщині та Волині. Матері ж про свої подорожі і нове вбрання пояснювала дарунками коханого. Лишень перед Великоднем жінка помітила відсутність коштів на карточці і звернулася до міліції. Як повідомили правоохоронці, після показаних дівчині фото, знятих з камер відеоспостереження, вона у всьому зізналася. Радивилівський районний суд молодицю визнав винною і позбавив її волі на 2 роки. Потерпіла, дізнавшись про міру покарання, не заперечувала, а зловмисниця поки має місяць на оскарження вироку. В Гощі завзятий рибалка, 56-річний інвалід першої групи, який пересувається лише за допомогою візка, провалився під лід. Про прикрий випадок рятувальників повідомили випадкові перехожі. Прибувши на місце виклику, бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій побачили, що на відстані близько 15 метрів від берега у воді борсається чоловік. На щастя, глибина водойми у тому місці становила лише півметра. Проте самостійно вибратися з льодяної пастки бідолаха, що був прив'язаний до візка, не зміг. Рятувальники за допомогою пожежної мотузки та драбини обережно дістали рибалку з води та перенесли його на берег. Увага, розшук! За скоєння злочину Рівненським міським відділом ОМВС України в Рівненській області розшукується рівнянин Никитюк Тарас Юрійович, 1978 року народження. Також за крадіжку та шахрайство правоохоронці шукають Меленчука Романа Олександровича, 1983 року народження, уродженця села Колодинка Рівненського району. Громадян, які володіють будь-якою інформацією, просимо повідомити за номером телефону 102.
На території області дорожньо-транспортних пригод з потерпілими не зареєстровано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього ж працівники ДАІ виявили 60 порушень, у тому числі 6 керувань в нетверезому стані. Рятувальна служба області реєструвала 3 пожежі, на яких травмувалася одна людина. Один раз надавала допомогу населенню. Нещасних випадків не було. За добу до чергових частин міськрайвідділів внутрішніх справ області надійшло 262 повідомлення, з яких 67 кваліфіковано як кримінальні правопорушення.